Нещеплений сидив вдома без зарплати. З 31 січня комунальників, медиків та працівників органів місцевого самоврядування можуть відсторонити від роботи, якщо вони не отримали принаймні одну дозу вакцини від коронавірусу. Перелік професій, для яких імунізація є обов'язковою, передбачений наказом Міністерства охорони здоров'я. Посадовці вже анонсували рейди на підприємства. Інші працівники мають бути відсторонені від роботи без збереження заробітної плати до того часу, поки не буде здійснено відповідно щеплення. Створені робочі групи, де будуть входити відповідно і органи Держспоживпрофтовариства, органи поліції, інші служби, де безпосередньо будуть робочі здійснені рейди на ті підприємства, які входять під дану постанову. Показники захворюваності на ковід в області залишаються високими, хоча після вихідних спостерігається традиційний спад по статистиці. За минулу добу захворіли 1006 прикарпатців. Вихід на плато медики прогнозують як мінімум через тиждень. Проте за умови, якщо мешканці уникатимуть масових заходів. Якщо враховувати наші свята, ті, що ми відсвяткували, де приїжджали з-за кордону, де зустрічалися рідні, де разом проводили святкування, і де найбільша ймовірність того, що при контактах відбувалося зараження, то я думаю, що десь протягом тижня ми б мали виходити, так, як і планувалося, і ми осінню за це говорили, що ми вміли провакцинуватися, що це десь буде на лютий місяць. Що ж до рівня імунізації, то він в області залишається невисоким. Повний курс вакцинації пройшли тільки 29% прикарпатців. Ольга Рега, Максим Вепрек, телеканал 402.